мною було внесено законопроект 2004А, тобто у нас є лінія фронту. І я виступаю за те, що будь-яка торгівля з сепаратистами, а також з загарбниками, заборонити її. Від нас саме залежить від того, вдаримо ми по Путіну чи не вдаримо. Мається на увазі, нехай він економічно страждає. Це основна ідея мого законопроекту. Буде закритий кордон, тоді під виглядом одних товарів не будуть туди пропихуватись інші товари. Що таке контрабанда? Це коли можна завозити, наприклад, цемент, між цементом ховають ікру. Ну, це я так говорю, наприклад. Якщо не можна завозити нічого, значить не можна завозити нічого. Будь-який транспортний засіб, який пересікає лінію розмежування в тому напрямку, я вважаю, що той, хто його пропустив, має сидіти в тюрмі. Тому цей законопроект був внесений, підписаний моїми колегами-побратимами з рідних фракцій, які входять до міжфракційного об'єднання самооборони, і не тільки. По списку можна подивитися, хто там підписував цей законопроект. Надіюсь, що в Верховній Раді буде чітко видно, хто наживається на війні, а хто дійсно вболіває за нашу державу.